Від вас, наших глядачів, ми постійно отримуємо чимало побажань, коментарів, а також запитань. Ми відповідатимемо на найгостріші та найнеочікуваніші з них. Цього разу спробуємо розібратися з причинами загострення війни на Донбасі та до чого варто готуватися вже найближчим часом. У вересні вибори в Держдуму Росії. Тому Путіну потрібна побідоносна війна? Вибори Путіну, к сожалению, большому его «Единая Россия» выиграет и без всякой победоносной войны чисто административными методами. Да и времени уже для победоносной войны перед выборами не осталось. Так что я не думаю, что это как-то будет с этими выборами связаны какие-то военные обострения, активизация боевых действий и так далее. Олександр Мусієнко – керівник Центру військово-правових досліджень іншої думки. Він вважає, Путіну все ж потрібна переможна війна, але не глобальна. Йому безумовно потрібно загострення, тому що в Росії воєнщина на чолі з міністром оборони Шойгу. Вони агітують за єдину Росію партії. І безумовно все це веде до того, що їм потрібна ескалація. Саме тому через це у нас от на Донбасі і гаряче зараз. Велика війна буде вже цієї осені? Не думаю. Дело в том, что, конечно, пока у власти в России Путин, вероятность угрозы большой войны будет присутствовать. Но сейчас для Путина не самое удобное время для начала каких-то серьезных боевых действий. Это связано и с внутриэкономическими проблемами, и с внешнеполитическими проблемами, в том числе с довольно жестким отношением к Путину со стороны администрации Байдена. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну нині малоймовірне, оскільки призведе до краху путінського режиму, каже Ейдман. В Росії ж стрімко зростає невдоволення населення низьким рівнем життя та бідністю. А будь-яка війна потребує величезних витрат. Тож зараз Путін просто не наважиться. До того ж, опір ЗСУ нині дуже серйозний. Путін п'є кров, щоб отримати адреналін. Йому все рівно кого вбивати – своїх чи чужих? Ну как-то на графа Дракулу Путину явно как-то не тянет. Слишком он какой-то невзрачный для этого, такой жалковатый мужичишка. Так что я не думаю, что он такой какой-то монструозный вампир, но, безусловно, он человек в неадекватном состоянии находящийся и повернутый совершенно на каких-то, значит, имперских, да, наполеоновских планах воссоздания Российской империи, воссоздания нового варианта СССР, да, под своим руководством. И он, конечно, чрезвычайно опасен для международной отношений, для международной безопасности, для своих соседей, в том числе для Украины. Будь-який авторитарний режим тримається на залякуванні, насильстві та крові. Саме кровопролиття насичують путінсько-імперський режим, кажуть експерти. Після зустрічі Байдена і Зеленського вся військова техніка США, яку американці вивели з Афганістану, буде переміщена на Донбас? Ні, такого не буде. Військова техніка, вона буде в Сполучених Штатах, але американці будуть допомагати Україні. І не треба забувати, що Україна має багато ресурсів і можливостей, в тому числі і виробництві зброї, просто їх треба правильно використовувати. У нынешних американских властей нет такой вот политической воли, хотя они, конечно же, против российской агрессии, однако они не готовы сейчас массированно поддержать в военном отношении Украину. Так что не думаю, что это реально будет. Ви запитали, ми відповіли. Тож, надсилайте нам цікаві та гострі запитання у соцмережах, у коментарях до цього сюжету на сторінці «Ранок у Великому місті», у Фейсбуці або Ютубі. І, можливо, саме ваше запитання і головна відповідь на нього пролунає на всю Україну вже в наступному випуску.